будуть з водою. Перша частина наймасштабнішого проєкту часів української незалежності готова. За кілька тижнів мешканці Кривого Рогу будуть з водою, а за кілька місяців стабільно питну отримуватимуть Криворіжжя та Нікопольщина. Теракт на Каховський ГЕС лишив безжиттєдайної понад мільйон мешканців Дніпропетровщини. Як за кілька місяців впорались з таким масштабом робіт – далі в сюжеті. Вода пішла. За кілька тижнів мешканці Кривого Рогу, які вже звикли отримувати воду лише двічі на день за графіком, мають забути про проблему. Після теракту на Каховський ГЕС два наших райони – це Нікопольський, Криворізький і міста цих двох районів – залишилися без води. Фактично без води залишилось десь 1 200 000 людей нашої області. Першу нитку магістрального водогону завершено. Її прокладали між річкою Інгулець та Південним водосховищем. А рівно 76 днів понадобилось для того, щоб запустити сьогодні першу ділянку. Тобто сьогодні вже 100 тисяч кубічних метрів води ми отримуємо на іншому кінці насосу. Після запуску насосу у нас пройде 5 годин і перша вода тільки почне на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси. Та це лише перший етап. Роботи тривають. Попереду запуск ще 3 ділянок, які мають налагодити стабільне та якісне водопостачання для мешканців всього Криворіжжя. Питання якості води сьогодні стоїть особливо гостро, зазначають в районній військовій адміністрації. Цей проєкт дуже важливий не тільки для міста Криворіг, а й для всього території Криворізького району. 70% було запитано всієї території району і міста від Каховського водосховища. Зараз буде запуск цього водогону, який забезпечений тільки водою, а й очищеною, і якісною водою. Питання якісної води зараз дуже велика проблема. Проєкт такого масштабу втілюють вперше за часів незалежності України. Довжина водоводу, потужність насосів, а найголовніше – темпи. Такого будівництва на території країни не було з півстоліття. Такого водопроводу у нас в незалежній Україні не будували ніколи. За майже 4 місяці буде відбудовано 300 кілометрів труби. Найважче було знайти якраз матеріали, тому що труби, яка потрібна для цього водогону, у нас в Україні недостатньо. Ми закрили власним виробництвом десь 25%. Інші 75% приїхали з інших країн, там, з Польщі, з Австрії, з Туреччини. Дуже багато труби, яку ми ніколи не використовували в Україні. Зараз це теплопласт, який дуже важливий і дуже міцний, він може простояти більше 50 років. Для того, щоб пришвидшити темпи, зводять магістраль за принципом «проєктуй, будуй». Тобто майже всі процеси йдуть одночасно. Завершити масштабний проєкт планують вже у жовтні. А це значить, що понад мільйон криворізців знову будуть з водою. Ніколь Савченко, Олександр Мірошнічев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».